Закарпатська митниця вже передала на потреби Збройних сил України 390 транспортних засобів. Станом на 3 березня 2022 року за рішенням Ради оборони Закарпатської області митницею передано Закарпатському обласному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки близько 400 транспортних засобів, автомобілі, вантажні причепи та напівпричепи та 120 позицій продуктів харчування. Про це повідомляють у прес-службі Закарпатської митниці. Станом на 3 березня 2022 року за рішенням Ради оборони Закарпатської області митницею передано Закарпатському ОТЦК 390 транспортних засобів. Це автомобілі, вантажні причепи та напівпричепи та 120 позицій продуктів харчування.